W okresie wielkanocnym, który przeżywamy, często słyszymy słowa Chrystusa. У Львівській катедрі провели в останню путь батька отця прилата Андрія Лиговича. 25 травня похоронну месу очолив архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископами-помічниками Едвардом Кавою та Леоном Малим, а також єпископом-помічником Кам'янець-Подільської діецезії Радославом Змітровичем та єпископом-помічником Харківсько-Запорізької діецезії Яном Собіло. Разом із єпископами співслужив і отець Андрій Лигович та численно зібрані священники Львівської архідіецезії, які прибули віддати шану батькові свого брата у священстві. У своєму слові проповіді митрополит наголосив на тому, що сьогодні прийшов час віддавати молитовні борги світлій пам'яті Станіславу Лиговичу, який з розарієм в руках молився за цілу Львівську архідіецезію, за священників, єпископів, богопосвячених осіб, за сім'ї, молодь і дітей, а плодом його життя близько до Бога стало покликання його сина Андрія та решти дітей, які зберегли віру, здобули освіту, створили сім'ї і дбають про своїх дітей, як дбали про них їх мама і тато. Після святої меси до усіх присутніх звернувся син померлого, отець Андрій Лигович, аби подякувати усім, хто супроводжував та підтримував його сім'ю впродовж важких років хвороби тата, усім, хто прибув віддати йому останню шану і підтримати родину Лиговичів у часі скорботи. А своєму батькові отець Андрій подякував за дар життя і приклад до наслідування, також за те, що у важкі часи переслідувань за віру він прийняв мужнє та відповідальне рішення, попри небезпеку переслідування і цькування комуністичним режимом, все-таки водити дітей до храму. Станіслав Лигович відійшов до вічності 23 травня 2023 року на 77-му році життя після довгої боротьби з хворобою. Поховали Станіслава Лиговича на Янівському цвинтарі у Львові. Тобі полецамо нашого брата Станіслава і просимо, абиш го прийняв до благословеної спільноти святих. Пані за крижем до